Наш ефір триває, це проект «The Guest», мене звати В'ячеслав Буткалюк, і сьогодні наш гість Анатолій Лінник, Ніжинський міський голова. Вітаю вас в нашій студії. Добре. І саме з пана Анатолія ми розпочинаємо цикл програм про лауреатів загальнонаціональної програми «Людина року 2018». І разом з вами будемо визначати, які ж здобутки людини дозволяють отримати нагороду або відзнаку на рівні держави. Отже, розпочинаємо. Пане Анатолій, ну, як ви вважаєте, я для себе розумію, що аби стати міським головою, в першу чергу потрібно отримати визнання місцевої громади. І вже звідти розпочинається шлях, ну, знаєте, до більш високого визнання, до більш високих нагород і відзнак на рівні держави. Дійсно, довіра громади – це головне, що потрібно починати будь-якому міському голові. І мій шлях міським головою почався з буремних подій 2014 року, коли сесія міської ради обрала мене як депутата міської ради, секретаря міської ради міста Ніжина і виконуючим обов'язки міського голови. З часом на виборах в травні 2014 році разом з президентськими виборами були проведені дострокові вибори міського голови в місті Ніжині, і я був обраний вперше на цю посаду. Але, знаєте, ви дійсно такий буремний час, тому що, ну, зрозуміло, 2014 рік, але ще це ті роки, коли ми розпочинали децентралізацію. І ви не просто ставали міським головою, а отримували, ну, знаєте, новий вектор розвитку свого міста. Децентралізація, вона почалася вже в 2015 році. Тобто до 2015 року ми... Тобто ще... ви ще встигли в спокійному режимі розпочати роботу, а потім вже працювати над тим, а що ж таке децентралізація і як впоратися з таким напрямком? Я вам скажу, що починали ми абсолютно неспокійному. Неспокійний режим. Абсолютно. Тому що коштів ні в державному, ні в місцевому бюджеті не було. Була складна ситуація з комунальними підприємствами, з бюджетною сферою. Працівники комунальних підприємств по 10 місяців не отримували зарплату, не вивозили сміття з міста, і це була дуже складна ситуація. Тобто отримали початково. Ви місто дуже в важкому стані, я так розумію, і інфраструктурні проблеми, і ряд інших проблем, так? Майже всі комунальні підприємства були або збитковими, або знаходились на грані банкрутства, і нам за рік вдалося стабілізувати ситуацію. Сьогодні ми маємо незбиткові, деякі підприємства, прибуткові комунальні підприємства. Ну, я для себе роблю висновок, якщо зараз ви номіновані на таку премію «Людина року» саме відзначається як міський голова, тобто за ці роки вам вдалося досягти певних успіхів, давайте будемо про них розповідати. Ну, спочатку розпочнемо дійсно з інфраструктури. Я хочу сказати, що будь-який успіх – це завжди командний успіх, якщо ми кажемо про місто. І це не успіх тільки виключно команди, яку формує міський голова, а це успіх всієї громади. Адже саме головне завдання очільника міста – це згуртувати навколо ідеї розвитку, навколо мети покращення життя і то, що відбувається в місті, це об'єднати всю громаду. Бізнес, громада, влада – це запорука того, що будь-які зміни в місті, вони будуть ефективними, такими, що будуть відбуватись. Це те, над чим я починав працювати з самого першого дня. Ну і знаєте, для будь-якого проєкту потрібні джерела фінансування. Як ви вважаєте, децентралізація допомогла знайти нові джерела, аби, ну скажімо так, реалізовувати ті проєкти, які заплановані? Реформа децентралізації, беззаперечно, це одна із самих вдалих на сьогоднішній день реформ в державі. І на базі цієї реформи будуть проводяться інші реформи – освітні, медичні і так далі. Там, де повноваження держава передає органам місцевого самоврядування. Разом з повноваженнями держава повинна передавати відповідний фінансовий ресурс. От я перепрошую, я вас запитаю, чому я саме веду до фінансів, тому що я, проглянувши вашу анкету, побачив, що одна із проблем, яка залишається досі, це фінансова незабезпеченість міст. Треба розуміти те, що реформа децентралізації, вона стартувала із різних стартових позицій кожної громади. Тут залежить це і від географічного положення, рівня розвитку промисловості, людського капіталу і так далі. І тому ці нерівні умови, вони дещо на сьогоднішній день не дають можливість всім громадам ефективно розвиватися. І є міста, це в основному обласні центри, які мають потужний фінансовий ресурс, і вони мають можливість це ефективно використовувати.
Ну, я для себе розумію, що кілька років тому, коли розпочиналась децентралізація, ті ОТГ, які формувались, вони мали вкрай гарні бюджети. Зараз вже таких грошей не отримують місцеві громади, так? Місцеві громади, якщо ми кажемо про Ніжин, то в кінці минулого року ми встигли створити об'єднану територіальну громаду з однієї з сільських рад, куди входять 3 населених пункти. І поки що ми не маємо такого додаткового фінансового ресурсу. Але наша задача була не виключно в цьому питанні, тому що об'єднана територіальна громада має інші багато плюсів, які нас цікавлять. Це, в першу чергу, територія. А фінансовий ресурс, його завжди буде не вистачати. Ми завжди діємо в умовах дефіциту фінансів. Але треба розуміти, що той стан інфраструктури міста, всіх міст України, водні мережі, тепломережі, які знаходяться там в землі, вони потребують значних мільярдних капіталовкладень для того, щоб їх відновити і зробити їх сучасними, енергозберігаючими і так далі. На це фінансового ресурсу не вистачає. І навіть такі успішні міста, як Київ, а ми чуємо Львів, Харків, Чернігів, Дніпро, всі, незважаючи на те, що вони мають успіх у розвитку, але всі кажуть про те, що не вистачає фінансового ресурсу саме на так, якщо не вистачає фінансового ресурсу і тих субвенцій, дійсно їх недостатньо, ну потрібно ставати інвестиційно привабливим містом. І я так розумію, що вам вдалося створити той клімат, аби інвестор приходив до вас, тому що є достатньо високий показник у рейтингу, і є ті проекти, які зараз реалізуються. Трішечки давайте розповімо про них. Звичайно, на мою думку, саме головна перевага реформи децентралізації – це надання можливості громадам місцевим конкурувати між собою. В першу чергу конкурувати за ресурс – людський, фінансовий, інвестиції і так далі. Для того, щоб прийшли в місто інвестиції, необхідно в першу чергу що? Відкритість і прозорість дій влади. Бюджетів, надходження і використання коштів. Так, ну і нова філософія видатків, так, куди витрачати? Звичайно, в першу чергу це довіра і громади ми отримуємо, і довіра інвесторів. На сьогоднішній день нам це вдалося зробити. Ми маємо високі рейтинги, вже третій рік поспіль ми в рейтингу найбільш прозорих і відкритих міст України. Входимо в десятку, плюс-мінус. І займаємо 39-те місце в рейтингу стосовно інвестиційної привабливості. І ми тільки на початку шляху, я так вважаю. З якою метою приходить до вас інвестор? Ну, знаєте, є регіони, які цікаві, привабливі для аграріїв, є регіони промислові. Так, у вас яка привабливість саме Ніжина? Ніжин, в першу чергу, привабливий своїм логістичним розташуванням, своїми логістичними перевагами. І тому будь-який напрямок економічний, він буде цікавий. І природної промисловості – це для аграрів, і промислове виробництво. Ніжин історично склалося, це має чудове логістичне розташування і мав дуже гарну розвинену промислову базу. Достатньо поставити стовпчик, такий транзитний потенціал і збирати кошти, і все. Недостатньо. Місто повинно працювати над тим, щоб інфраструктура логістична була така, яка була можливою, зручною для використання. І тут треба над цим теж багато працювати. Є здобутки? І я так розумію, що є відремонтовані дороги, є певна інфраструктура, яка допомагає розвитку? На жаль, коштів на капітальний ремонт доріг у нас недостатньо. Звичайно, хотілося б їх мати більше. Але саме розташування міста, воно визначає його привабливість. Але ми даємо інвесторам, зараз це більше аграрії на сьогоднішній день, працювати в Ніжині, розвивати свої потужності і від цього мати кошти, відповідно, отримувати на пайову участь на розвиток інфраструктури, що в свою чергу ще краще, ще більш покращить ситуацію в цьому питанні і привабливість міста. У нас є аеродром, колишній військовий аеродром, зараз це аеродром спеціальний авіазагін Міністерства надзвичайних ситуацій. Відповідно, він зараз має розвиток як центр підготовки льотного складу в Україні і так далі, він розвивається активно. Ми плануємо виділити територію для створення так званого сухого порту або транспортного терміналу, тому що і залізничний вузол, і вдале розташування доріг державного значення, міжнародного значення створює для інвесторів дуже цікаві
перспективи розвитку бізнесу в Ніжині. Ну, а скільки часу ви зараз віддаєте на, скажімо так, привабливість міста для туристів? Тому що ми знаємо, що є 120 власних історичних пам'яток, і я так розумію, що, ну, по-перше, і їх потрібно утримувати в належному стані, але і створювати, знаєте, таку промо-складову, яка б дозволяла запрошувати гостей у місто. В цьому напрямку я вважаю, що найбільше на сьогоднішній день досягнено мені те, що ми у 2017 році отримали перемогу в номінації одного із найчудесніших міст України – міста-містечка. І... Так, скільки чудес ви зібрали? Чудес? Так, в місті. Ні, це сукупність всіх чудес. Сукупність, звичайно. Тобто оцих 120 об'єктів, серед них є унікальні абсолютно. Є унікальна ситуація, коли на невеликій території в центрі міста знаходяться дуже багато історико-архітектурних пам'яток і національного значення, не тільки місцево. І це є привабливим. На жаль, але, знаєте, туристична інфраструктура не розвинена в нас. Так ось, я про це хочу запитати, тому що, ну, ми знаємо, що роками в історичні центри міст ніхто не вкладав кошти, так? І навіть якщо були привабливі фасади або ж дійсно якісь пам'ятки архітектури, вони в занедбаному стані. І тут, напевно, жоден бюджет міста не впорається з цим. Звичайно, тут ви абсолютно праві. Ті об'єкти нерухомості, пам'ятки, які знаходяться на балансі міської ради, ми в фасадну частину вкладаємо значні кошти. Є багато об'єктів, які знаходяться в приватній або державній формі власності. Але для того, щоб їх зберегти і відновити, необхідно, і це моя одна із мрій і задач як міського голови, це добитися все ж таки надання Ніжину статусу, створення в Ніжині історико-архітектурного заповідника державного значення. І саме цей статус нам надасть можливість зберегти і відновити історичне обличчя цих історичних пам'яток. Ну, це буде поштовх для туристичної складової, так? Звичайно, це буде привабом для туристів. Ми вже маємо після проведення цього конкурсу і участі всієї громади, я хочу подякувати всім, хто долучався, депутатам Верховної Ради, обласної ради, міської ради і громаді, в першу чергу, за активну участь в промоції міста, коли ми приймали участь в конкурсі. Це об'єднало ніжинців, і ми його ще більше стали любити своє місто, тому що ще більше дізналися про нього цікавих. Ну, я не хотів би порівнювати там Львів, Київ чи інші міста, але все-таки є, так розумію, також свої сформовані маршрути історичні, так, які ви готові запропонувати будь-якому туристу. Ну, відразу сходу вам скажу, Ніжин містичний, прекрасний туристичний маршрут, який пов'язаний із тим, що в Ніжині 7 років навчався Микола Васильович Гоголь, і як письменник він встановився в місті Ніжині. І, для прикладу, всім відомий його твір «Вій», він був написаний по події в місті Ніжині в одній із ніжських церков. Ось, пане Анатолій, а наступні цікаві об'єкти і які маршрути ви запропонуєте, давайте ми поговоримо після реклами. Дякую. Друзі, наш ефір триває, це проект «The Guest», і сьогодні наш гість Анатолій Ліник, ніжинський міський голова. І зараз ми обговорюємо туристичну привабливість міста і саме які маршрути ми можемо запропонувати туристам з України і іноземцям. Маршрути, звичайно, Ніжин має дуже багато церков і пам'ятки архітектури пов'язані із життям греків в місті Ніжиня. У нас є цілий грецький квартал, це комплекс церков 17 століття. І, до речі, цікава інформація, що саме греки привезли в Ніжин технологію сеління ніжинських відомих огірків. І це дуже цікавий маршрут, він пов'язаний з тим, також, що ми останні роки відновили археологічне дослідження, у нас є археологічний відділ, ми докопались до підвалів грецького магістрату, який був в Ніжині. Там проводяться зараз роботи підготовчі для того, щоб туди можна було завести туристів. Це дуже цікавий буде додатковий маршрут. І це, беззаперечно, одна із родзинок туристичних міст Ніжині. Ну, то в цьому контексті я хотів би вас запитати. Я проглядав вашу анкету, так, як лауреата загальнонаціональної програми «Людина року». І тут був такий цікавий факт. Розпочали звільнення двох історичних храмів. Про що йдеться?
Ми маємо дві церкви. Іоанна Богослова – унікальна церква. Вона унікальна тим, що вона є двох'ярусною. Зимова і літня, вони одна над одною розташовані в центрі міста. І одна із церков грецького кварталу – це Троїцька церква, які зараз зайняті під державним архівом. І 100 років в цих церквах не ведеться богослужіння. Останні роки ми докладали максимум зусиль для того, щоб домовитися із Держархівом, із Держмайном, для того, щоб звільнити ці приміщення. Це державна власність, так? Це державна власність. І передати ці приміщення релігійним громадам для проведення богослужінь, тобто використання цих приміщень за призначенням їх. І нам це вдалося. На сьогоднішній день ми на завершальному етапі перенесення архіву в інше визначені приміщення. І я думаю, в цьому році ми вже передамо ці славні об'єкти міста Ніжина релігійним громадам. Ну, я так розумію, що тут потрібно проводити відповідне їх оновлення, так, і реконструкцію, реставрацію цих об'єктів. Є на це кошти? Можливо, інвестор згодився допомагати? Поки що коштів у нас в бюджеті на це ми не передбачаємо. Ми передбачаємо кошти на те, щоб забезпечити місце переміщення цього архіву. Це одна із умов була переміщення, це використання місцевих коштів. Але ті релігійні громади, які претендують на отримання в користування ці об'єкти, вони обіцяють нам, що вони знайдуть кошти на те, щоб відновити ці церкви. І ми також, я сказав про це, що хочемо, що все ж таки, бо вже багато років поспіль ми б'ємося чи домагаємося того, щоб отримати статус історико-архітектурного заповідника в місті Ніжині. І це дасть нам можливість також отримати фінанси із державного бюджету і бюджетів різних рівнів. Так, ну трішечки змінюємо формат, тому що ми говорили про реконструкцію історичних храмів, але давайте проговоримо, зараз відбувається реконструкція центральної частини міста. Які проблеми, які здобутки? Знаєте, трішечки звітуємо перед громадою. Я зайняв таку позицію, що робити реконструкцію, відповідно, потрібно розробити належний проєкт. Дещо ми затрималися із розробкою проєкту, з проєктантами, тому що дуже було багато пропозицій і бажань по цьому проєкту. В минулому році ми завершили проєктування і розпочали фінансувати і виконувати роботу по реконструкції центральної частини міста. В цьому році ми передбачили в бюджеті певну частину коштів на продовження цих робіт. І перший етап ми плануємо завершити в цьому році. Ну, а далі у нас є другий етап і третій етап. Це буде залежати від темпів фінансування і можливості міського бюджету. Угу. Ну і, знаєте, ми також провели дослідження, все-таки, чому громада підтримує саме вас і чому є, знаєте, такі проекти, які реалізуються вдало. Стратегічний документ з розвитку малого та середнього підприємництва – це саме ваша заслуга, розроблений так в місті. І зараз я так розумію, що ну, дійсно, бізнес відчув і в напрямки децентралізації те, що вони можуть самостійно рухатися в своєму місці, розвиватись, і підтримку міста, підтримку міської влади. Да, дійсно, нам вдалося попасти в програму, чи війти в програму Європейського Союзу і Міністерства економіки та торгівлі України, прийняти участь в проєкті «Форбіс» по розробці стратегії підтримки малого та середнього підприємництва. Сам цей процес розробки стратегії передбачав залучення максимально широкого кола підприємницького середовища до розробки цієї стратегії, адже вона стосується її. І от вже на цьому етапі участі підприємців, малих, середніх, на жаль, у нас великих немає, тільки мале і середнє підприємство в Ніжині представлено. І вже на цьому етапі вони приймали участь, вони висловлювали свої пропозиції, свої бажання за методиками Євросоюзу. Ми отримали цю стратегію. Рішення міської ради ми затвердили оперативні цілі і визначили напрямок дій по розвитку малого та середнього підприємництва. Це те, що об'єднало, це те, що підприємців підтягує до участі в прийнятті рішень, розробці рішень і реалізації поставлених задач. Бізнес готовий підтримувати місто у відродженні промислового потенціалу? Я хотів би сказати, що внутрішній інвестор, місцевий інвестор, він у нас не дуже розвинений в ряд певних причин, які склались історично. Але ми, в першу чергу, надаємо перевагу місцевим. Перевага ця визначається в тому, що ми повністю відкриваємо бюджет,
Ми залучаємо раду підприємців до прийняття рішень, до покращення бізнес-середовища. І на сьогоднішній день, бажаючи вкладати гроші не тільки в бізнес, але і в інфраструктуру міста, їх стає все дуже більше. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім підприємцям, які мають соціальну відповідальність свого бізнесу перед громадою, а не тільки отримання прибутку і нічого не робивши для людей. Ну, я так розумію, що основна заслуга – це та комунікація, яка тепер існує між бізнесом і владою, так? Звичайно, комунікація повинна бути постійно. Тим більше, що на сьогоднішній день наповнення міського бюджету – це є задача самих органів місцевого самоврядування. А одне з джерел – це податки, які платить місцевий бізнес. Тому місцеві податки – це земельні податки, податок з доходів фізичних осіб, знайманих працівників, податок з прибутку – це те, над чим ми працюємо. Ми закликаємо зараз всіх платити податки. Цьому є певна проблема. І ми цей рік, 2019, я особисто для себе хочу оголосити в місті таким роком – це сплатити податки. Знаєте, коли ми розглядали це питання на рівні там невеличких ОТГ, ми бачили зацікавленість малих підприємців, малого бізнесу в тому, аби дійсно вийти з тіні, аби дійсно наповнювати свій власний бюджет, тому що вони переконалися, що гроші залишаються в громаді. На рівні міста вдається отак переконати? Звичайно. Я ж наголошую, що вже є у нас яскраві приклади такого саме відношення, відповідального відношення бізнесу. Адже треба розуміти, що вкладаючи гроші в людей, в якість публічного простору, інфраструктуру навколо цих підприємств, тим самим ми затримуємо в місті ніжні людей, молодь. Ми створюємо комфортні умови для проживання, а не виїзду кудись там в Київ чи там за кордон. То Ніжин не відчув на собі відтік кадрів і масовий виїзд громади? Я хотів би сказати, чому ми наголошуємо на цьому. Саме тому, що Ніжин відчув це масовий відтік, адже близькість до Києва і те, що на сьогоднішній день можливість вільно переміщатися за кордон, вона створює для Ніжина і цю проблему. Добре, знаєте, ну ми з вами сказали, що міста і області стали практично конкурентами, так, в розбудові міст і областей, і на те, аби привести до себе інвестиції. Чи відчуваєте ви конкуренцію серед обласних і міських голів? Тому що, ну, ми зараз говоримо в контексті лауреата премії, так, як ви відчуваєте, є конкуренція? І знаєте інших лауреатів, які номіновані також на цю премію? Ну, звичайно, я хотів би сказати, що якщо казати про Чернігівщину, то міський голова Чернігова Владислав Анатолійович Трошенко, він, до речі, переможець минулорічного конкурсу. І особисто для мене він є прикладом того, як повинен працювати міський голова, і я дуже часто не спілкуюсь. Конкуренція – це не треба розуміти конкурента як супротивника. Це ми партнери, ми ділимось досвідом, ми один одного підтримуємо, допомагаємо, підказуємо. Ми повинні робити все можливе для того, щоб громада працювала, щоб громада розуміла це, щоб любила своє місто. І саме така ситуація створить в місті конкурентне середовище. Місто буде конкурентним. І міські голови на сьогоднішній день, які є моїми колегами, ми дуже багато спілкуємось на різних зустрічах, форумах, конференціях, обмінюємося досвідом. І я не можу сказати, що ми один одному перешкоджаємо, навпаки. Ми один одного підтримуємо, підказуємо, беремо приклад. Ну, загальний шлях до партнерства. Ну, а в цілому, так. Я, знаєте, запитаю вас, як ви ставитесь до ось такої загальнонаціональної програми «Людина року»? Все-таки будь-які здобутки міста, області, району, вони мають мати обличчя? Я вважаю, що так. Адже роль лідера в історії ніхто не відміняв. Звичайно, я не хочу сказати, що я на 100% задоволений своєю працею. Але те, що мені довіряють люди в місті, це є запорукою того, що місто буде змінюватись і допомагати реалізовувати мої бачення, яким повинно бути місто. Участь в конкурсі, вона дуже, взагалі сам конкурс, він дуже корисний. Адже він презентує українцям найкращий досвід міст, який є в Україні. Адже на сьогоднішній день у світі глобальному ми маємо ситуацію, коли саме розвиток міст і визначає розвиток держав. Тому що науково-економічний потенціал, соціальний потенціал, він весь концентрований в містах. І тому треба розуміти, що підтримуючи, рекламуючи, показуючи кращий досвід, кращі практики місцевого самоврядування, тим самим ми
показуємо, яким шляхом розвивається держава. Ну і ще дуже коротко, повернемося саме особисто до вашої персони. От знаєте, зараз ви працюєте в режимі і великої політики, і великої відповідальності, тому що керуєте містом. Але дуже коротко, стисло, двома реченнями поясніть, як людина, яка мріяла про цивільну авіацію, прийшла до такої посади, як міський голова? Так, дійсно, мрія, на жаль, не здійснилась, а можливо, на щастя. Можливо, але тоді б не було б такої премії, звичайно, чи номінації. Звичайно. Але я намагався там, де я працював, і в школі, і в бізнесі, бути ефективним, максимально викладуватись. І, мабуть, це і стало запорукою того, що я отримав довіру. А мій політичний досвід починався ще з буремних подій революції, помаранчевої революції 2004 року. І до обрання міським головою я був депутатом міської ради двох скликань. Тобто в мене був певний політичний досвід. Ну, вже громада оцінює роботу, я не можу сам сказати. Так, ну я бажаю, щоб дійсно громада оцінювала вашу ефективність, і ви прийшли до переобрання, і далі мали змогу розвивати Ніжин. Дякую за діалог. Нагадаю нашим глядачам, Анатолій Ліник, ніжинський міський голова, спілкувався із нами. Слідкуйте за нашими ефірами і до зустрічі. Дякую.